що відносно недавно, кілька тижнів. А от я так думаю, що з'являються випадкові глядачі. Ну, як буває, перемикають і раптом незрозуміло, що й до чого. Але я вам раджу, подивіться, будьте з нами, тому що хай посміхнуться зараз молоді, випадково дивляться. Мрії бувають різні, мрії бувають не лише у дітей, не лише у молодих. Мрії бувають навіть і у тих, кому за. Не смійтесь, а радійте, що так буває. І тоді, я думаю, хтось з вас вже не буде випадковим глядачем надвечір'я, а будете ви з нами завжди. Щосереди, добре? Сьогодні ми будемо розповідати, про що мріяли глядачі, і як надвечір'я змогло здійснити ту чи іншу мрію. Але всього кілька днів минуло від святкового дня 9 травня. Лише кілька днів. Ще у пам'яті ті зустрічі ветеранів. Молоді йшли, коли почалась війна, йшли з єдиною мрією, з єдиним бажанням, щоб прийшла перемога, щоб був мир. Отакі тоді були мрії. І тому, перш ніж розповідати про наші мирні мрії надвечір'я, давайте згадаємо, як це було 9 травня. Я родився і прожив всю життя около аеродрома. Он до війни називався Поствалинський. Сейчас это аэродром Жулян, аэропорт Киев. Поэтому мои мечты были связаны все с авиацией. Я хотел не столько летать, сколько строить самолет. И занимался до войны в кружке авиамоделизма. И 22 июня должен был ехать инструктором авиамодельного кружка в пионерлагерь в Ирпень. У нас была корова, и надо было утром выгнать на пашу корову. А коровы паслись в ярах совских около аэродрома. Вот мы где-то в 4 часа выгнали этих коров. У нас 2 коровы было. И как солнце взошло, мы услышали шум со стороны Сталинки. И мы увидели самолет. Еще мои друзья были. И на самолетах сначала думали, что это наш, а на самолетах кресты. Начали они бомбить окраину аэродрома. Разбомбили ангар и разбомбили окраину Чоколовки. Это южной Чоколовки. Там много пострадало жителей, моих одноклассников. И 4 года я шел по войне, прошел 2 войны. И только лишь после этого свершилась моя мечта. Я стал авиатором. Она участник Великой Отечественной войны. В 42-м году была учительницей первого класса. Да. А где это было? Это было на Дальнем Востоке. На Дальнем Востоке я родилась, на Байкале, жила на Дальнем Востоке. И там меня муж нашел и привез на Украину. Говорит, на Украине нет таких девчат, как я. Дев'яте травня. Солом'янський район міста Києва. Парк імені Островського. Цей день тут завжди зустрічаються ветерани Великої війни. Приходить молодь, діти з батьками. Кияни відпочивають і святкують. А в цей час біля Національного університету оборони України урочистість. Відкривається дошка пам'яті двічі герою Радянського Союзу Івану Даниловичу Черняховському. Тепер університет носить ім'я Івана Черняховського. Знамена
замечательно, что именно в 68-ю годовщину Победы мы присутствуем при открытии мемориальных досок о присвоении Национальному университету обороны Украины имени дважды Героя Советского Союза генерала армии Черняховского Ивана Даниловича. Это имя навечно записано в историю. Этот человек здесь родился, этот человек здесь учился, этот человек освобождал Киев. Его имя – это символ всей нашей победы в Великой Отечественной войне. Травня – це велике свято. Якщо брати, скажімо, мою сім'ю, то у мене в сім'ї воювали всі. Два діда і дві бабусі. І, на жаль, їх вже нема. Але у дружини моєї залишився живий ще дід, 94 роки. І коли він постійно мені розповідає про 9 травня і про всі інші події з Великої Вітчизняної війни, вони ж одні й ті самі. Дуже вдячний, що він живий, тому що моїм дітям є кому розповісти, як це було, і кому ми винні все життя за те, що маємо мир, свободу і майбутнє. Я, вітаючи всіх солом'янців з Днем Великої Перемоги, хочу сказати буквально декілька слів про те, що я сьогодні гордий, як ніколи, тому що час плине дуже швидко. І я вже не пам'ятаю, як було перший рік, коли я став керівником районної адміністрації. Але мені було надто дорого, що сьогодні все повторилось, як було і рік, і два, і п'ять, і років тому. І було багато ветеранів. Може, трошки менше, тому що життя є життя. Тоді виступали матері, ті, хто похований на Солом'янському меморіалі. А зараз вже прийшли їх онуки і їх послідовники. Ну, абсолютно у всіх вимірах є спадковість поколінь. Травня – День перемоги, а ще й мій день народження. Сьогодні 68-ма річниця перемоги, а мене навпаки 86 років. Цифри ті ж тільки переставив нас поки. Як кажуть, воєнна дорога вже починається від солдатського котілка. Якщо котілок, як це каже, другий фронт, якщо солдат ситий, значить він буде воювати, не буде думати, де їсти десята. І саме основне в армії, я вже всіх питав, який основний вид зброї в армії. Мені ніхто, одні говорять, ракети, другі підводні лодки, а який основний вид, який? Зброї в армії. Дисципліна. Візьміть Брестську крепость, фортецю. Якщо їх дисципліна була, вони цілий місяць здержались і не вийшли. Їх бомбили, їх все, але все одно вони вийшли переможцями. Я всім ветеранам бажаю міцного здоров'я, їхнім сім'ям, їхнім родичам і взагалі всім людям нашої України. Рішенням Президіуму Совєта Київської городської організації ветеранів ви награждаєтесь почетним знаком «Почетний ветеран столиці України, города-героя Києва». Ух ти, какая награда! А таких людей в Україні 232. Всего. Большое вам спасибо за внимание, за честь, которую вы мне оказываете. Я буду по-прежнему, сколько у меня будет сил, буду возглавлять партизанскую организацию Солом'янського района, сколько могу. Thank you.
сьогодні, у такий святковий день у селі Любомирівка на Дніпропетровщині, я впевнена, що в родині Романюхів Іван Никифорович і Олександра Сергіївна зібрались не лише родичі, не лише троє дітей, шестеро онуків, троє правнуків, а й друзів дуже багато. Бо прожили це подружжя 65 років. Олександр Сергіївно, Івана Никифорович, я вам бажаю щиро, тримайтесь. І коли вже буде 70 подружнього щасливого життя, запрошуйте, ми обов'язково приїдемо. Летіла горлиця через розпустила пір'ячко на весад, а хто ж те є пір'ячко і збере? Пір'ячко рябоє, рябоє, любимося серденько обоє, любимося серденько обоє, на горлиці пір'ячко водим ряд, водим ряд, любимося серденько один лад, любимося серденько в один лад. Ой, летіла горлиця через сад, через сад. Розпустила пір'ячко на весь сад, розпустила пір'ячко на весь сад. Рівно 15 років тому у нас був конкурс «Незабутня любов». Знову про кохання, лише про кохання всі мріють. І тоді рідна пісня ансамбль виступали, співали, і там була така гарна жартівлива пісня. А печене порося на стовбурчилося. А печене порося на стовбурчилося, не чіпайте його, бо то батька в голову. А печене порося на стовбурчилося, не чіпайте його, бо то дядька мого. А печене порося на стовбурчилося, не чіпайте його, бо то дядька мого. А печене порося на стовбурчилося, не чіпайте. Які бувають мрії? І чому вони у нас збувалися у надвечір'ї? Це все не випадково. І тому спочатку, будь ласка, на екран. Ще з раннього дитинства я танцювала завжди і будь-де. Постійно танцювала. Дуже подобалось бувати на сцені. Оскільки я, крім танців, ще дуже любила математику, це була друга моя така любов. Вступила в університет імені Шевченка національний на механіко-математичний факультет. Так сталося, що професійно займатися танцями я більше не займалася. Там вийшли заміж. І дитина народилася, тобто вже було, як кажуть, не до танців. Тепер я викладаю в фінансово-правовому ліцеї, фінансово-правового коледжу університету імені Тараса Шевченка. У мене мрія станцювати танго. От скажіть, як це поєднується фізика і танці? Ну, я жінка, а жінка може все, якщо тільки вона цього захоче. От так! Музика.
Первый раз мне встречается такая партнерша, чтобы с первого раза. Она сейчас сделала очень сложные вещи без репетиции. Это потрясающе. Спасибо. Спасибо. Дякую. Ну так что, Григорий Миколаевич? Вы знаете, я так быстро привыкаю, что мне уже не хочется расставаться. Вот так. У нас мрія була день народження чийсь показати. Причому я не дуже хотілася не просто якоїсь одної людини, хоча такі теж були. І у нас був такий день народження унікального відділення Охматдиту, відомого всій Україні, де лікарі, медсестри рятують отих малюсіньких, які тільки-тільки народжуються. І це був справжній день народження. Ще не всі діти. Моє сонечко, побіг, побіг. Світлана Анатоліївна, Тимур Іванович, Ірина Сергіївна – це ті імена, які ми завжди будемо пам'ятати. Я думаю, що ці імена, вони близькі для всіх родин, які сьогодні тут присутні. Тому що ви не просто лікарі-професіонали. Ви батьки наших дітей, ви подарували їм друге життя. І за це від нас усіх вам великий уклін. Це ось вона, така гарна Катя. И даже в юности девочек особенно не мечтал стать артисткой. Ну и я не исключение. Я как только закончила школу, сразу поехала в Харьковский театральный институт сдавать документы. Поступала я не один год. Но судьба распорядилась так, что я не поступила. Вышла замуж, поступила в ПЕД, родила дочь, работала в детском саду. У меня пошел репертуар детский. И так 22 года в детском саду отдала себя детям.
Да, вышла бы на сцену. Я, конечно, за качество пения не отвечаю, но спеть хочется на сцене. Лишь только вечер затеплится синий, лишь только звезды зажгут небеса, и черемух серебряных иней кружевами украсит роса. Отвори потихоньку калитку и войди в дивный сад, ты как тень. Не забудь потемнее накидку. На головку надень, там, где гуще сплетаются тени, у калитки тебя подожду, и у самой порога беседки кружева с милых уст отведу. Отвори потихоньку калитку и войди. Дивный сад, ты как тень. Не забудь потемнее накидку. Бачились, зустрічались з різними 50, 60, 70. Мені весь час хотілося дізнатися. А що, коли людині за 90? І хтось з глядачів зараз подумає, про які мрії? А от, дивлячись, хто. І у нас побував. Я вам скажу, я називаю це велет. Справжній українець велет. Відомий у всьому світі. Диригент, Герой України, має багато нагород. Павло Муравський. От подивіться, малесенький уривок, що він казав про мрії. У мене давно така існує мрія створити такий хоровий колектив, щоб з ним можна було записати на високому виконавському рівні хорові твори на слова Тараса Григоровича Шевченка. Так, я розумію. І ці записи будуть знаходитися в школах, щоб їх слухали, в церквах. І таким чином люди будуть пам'ятати Шевченка не один раз на рік, коли відмічається день народження, а завжди музичне мистецтво збагачує людські душі. Так. І треба завжди пам'ятати, що країна не може розбагатіти матеріально, якщо вона не розбагатіє духовно, морально і культурно. Треба людей відчувати. Треба добро. Кожна людина мусить виховувати в себе добро. Щоб кожна людина має так, щоб таке було відчуття, щоб хотілося кожному, щоб кожному хотілося комусь зробити добро. І якщо кожен буде так старатися, то всім буде добре. Бажаю всім дожити до моїх років,
а я почекаю і далі підемо разом. Ідемо, Павло Іванович. Гостей у театрі «Надвечір'я», де збуваються всі мрії. Вітає вас наш кум Кіндрат, кума Євдоха, Василина, панько Здохляк, сестра Марина, швагро, тістьова, тьотя Аня і голова сільради Ваня, вусаті всі і всі безвусі, чубаті, лисі по окрузі, високі, низькі і малі, дівки, хлопчиська, бахурі. Вітають всі вас музиканти, де є талант, нема таланту, що грають добре, просто так. А від артистів-гумористів вітаю вас, Грицько Драпак. Дякую, ви знаєте, дійсно, в театрі «Надвечір'я» збуваються мрії. Моя мрія, давня мрія з далекої юності, з дитинства, сьогодні збулася. Я став популярним ведучим прекрасної передачі «Надвечір'я». Нормальний ведучий. Знаєте, дуже приємно от сьогодні у студії, тут стільки гостей, наші жінки, це найкращі жінки. Ніде в світі таких жінок немає, як у нас. Приїхав чоловік з Англії, і знаєте, зразу, щоб нас десь вколоти, каже, у вас в Україні такі погані дороги. Ну, знаєте, таке, ніби він нас цим здивував. Ми цього не знали. От у нас в Англії це супер дороги. Приїжджаєш в Німеччину, гарні дороги. У Польщі добрі дороги. Ну, приїжджаєш в Україну, ну, ніякі дороги. І тут піднімається такий козарлюга, каже,
за те, які у нас жінки. От в нас в Україні це супержінки. Їдеш в Польщу, гарні жінки. Приїжджаєш в Німеччину, ну, чуть-чуть гірше. Але приїжджаєш у Англію, так у вас такі жінки, як у нас дороги. Наші жінки, ну, дійсно, самі красиві. Знаєте, каже онук до дідуся: діду, а ти, коли був молоденький, ти сидів в контактах чи в однокласниках? А дід став, каже: так, я сидів в тюрмі. За контакт з однокласницею. Взагалі, кажуть, знаєте, що сміх продовжує людське життя на 3 роки. От якщо ви сьогодні всі гарно посмієтесь, всі будете жити на 3 роки довше. Не вірите? От скільки вам зараз років? Я жінок не запитую, вони і так правду не скажуть. 73. 73. Після мого виступу буде 76. Таке наше життя. Знаєте, кажуть, здорова та нація, котра вміє над собою добре посміятися. Незвичний гість програми «Надвечір'я» пані Тамара. Зустрічайте! Аплодуйте. Будь ласка, пані Тамара, заходьте до нас. Оплески. Ви знаєте, поки вас отут не було, я взяв на себе сміливість бути ведучим. Бути ведучим. Я вам дуже вдячна. Щоб ви чуть-чуть випили кави, знаєте. Кава була дуже смачна. Вдалася кава. Вдалася кава. Ви... Але я вам зразу скажу, я перший раз заходила як не своя, і я тепер розумію, як всі хвилюються, коли заходять. Уявляєте, а як ви себе уявляю зараз почуваєте як гість? Ну, біля вас добре. Біля мене добре. Дуже приємно. Якщо ви запросили. Пані Тамара, ви знаєте, я взагалі по роду своєї діяльності, я працюю, більше жартувати люблю. Так це дуже добре, це те, чого не вистачає нам сьогодні. Так, бо зараз багато негативу, а у вас щось добре в передачі. А ми зустрічаємось лише на... Тепер чудово, ви розумієте? Чудово. І, знаєте, я... Я перепрошую, а ви сказали, звідки ви приїхали? Я сказав, що я з Тернополя. Ви запам'ятали? Я з самого початку. Таке місто Тернопіль є. У нас дуже гарне місто. Я всіх запрошую в гості. І вас, я думаю, десь ми з одну з передач запишемо у Тернополі. Щось придумаємо. Щось запишемо. У нас дуже гарно. Я хочу сказати, в мене є... Я вже чув сьогодні, прозвучало прізвище відомого поета-пісняра Степана Галябарди. Це мій добрий приятель, мій земляк. І він написав пісню. Він і є такий композитор Василь Дунець. Пісня дуже гарна. Називається просто так «Осінь». А поза як? У нас на естраді, ви знаєте, що всі співають тепер на естраді, у кого рот є. Правда? Правда. Ну, у нас на естраді є золоті голоси. Є діамантові голоси. Пані Тамара, для вас сьогодні співає алюмінієвий голос України. Золота гланда Тернополя. 18 кінських сил. Третя доріжка справа. Гриць, Драпак, ваші оплески. Поїхали, будь ласка. Осінь жовтим малює листя, осінь білим фарбує коси, одягла моїх літ на мисто, і в дарунок мені приносить, ніби вчора малим я бігав по холодній росі ранковій, і в святочній сорочці бів, славить світле Різдво Христове. Зачекай, не квапся, моя осене, я тебе ще в гості не запрошував. Дай ще я натішусь теплим літом, ще горять в саду кохання квіти. Я в гріхах не всіх іще покаявся, дай ще я
онуків дочекаюся. Я ще журавлем лечу просині, і тому не квапся моя осене. Група підтримки, шоу-балет. Усміхнулась хитрунка осінь, у калину ховаючи сором. Так не наче прощення просить, що, можливо, прийшла заскоро. І нехай на моїм подвір'ю вже прив'яло усе зелене. Я тобі все одно не вірю, що прийшла ти таки до мене. Зачекай, не квапся, моя осене. Я тебе ще в гості не запрошував. Та ще я не тішусь теплим літом, ще горять в саду кохання квіти. Я у гріхах не всіх іще покаявся, та ще я онуків дочекаюся. Я ще журавлем лечу просині, і тому не квапся, моя осене. Чекай, не квапся, моя осене, я тебе ще в гості не запрошував. Дай ще я натішусь теплим літом, ще горять в саду кохання квіти. Я в гріхах не всіх іще покаявся, дай ще я онуків дочекаюся. Я ще журавлем лечу просині, і тому не квапся, моя осене. Не квапся, моя осене, я тебе ще в гості не запрошував. Та ще я натішусь теплим літом, ще горять в саду кохання квіти. Я в гріхах не всіх іще покаявся, та ще я онуків дочекаюся. Я ще журавлем лечу просині, і тому не квапся, моя осене. Я ще журавлем лечу просині, і тому не квапся, моя осене. Дякую! Дякую! Такі зустрічі бувають. На трошки присядемо, трошки поговоримо. Як скажеш. Трошки, трошки. Ви знаєте, я не можу вам не розказати і всім, і вам. От щодо мрій. У нас стільки різних ще мрій було у людей, які до нас приходять, а ми їх здійснили. Але я думаю, що ви те, мали б мене запитати, а чи були мрії у Надвечір'ї? У вас були якісь, дійсно, передачі вже буде 25 років, правда? Восени запрошуємо на ювілей. Запрошуємо на ювілей. Восени, за 25 років. Ні, я вам скажу відверто, мрії, коли вона почалась, ми не про що не мріяли. Лише про те, щоб вона була. Тепер ми мріємо про ювілей, це зрозуміло. Але дуже цікаво, що і торт Надвечір'я з'явився, і квітка Надвечір'я з'явилась. І клуби по всій Україні, і дуже багато пісень, які так і називались «Надвечір'я». Але я вам скажу відверто, з самого початку я мріяла, що була пісня про телебачення. От про телебачення, скільки ми були не телебачення, хтось лає, хто каже добре. Я кожного разу кажу, стільки каналів, не дивіться те, що вам не подобається. Ой, там таке показують. Не дивіться, на що дивитесь? Але це телебачення, уявіть на хвилинку, якщо б його не було, то що було? Ми б з вами не зустрілись. Уже. Звичайно. Вже є позитив від того. Так от, я хочу тільки одне. Просто подивіться і послухайте. Ця пісня була написана у 1991 році. Володимир Шаповаленко, царство йому небесне, композитор, і поет Валерій Гужва.
на згадку про телебачення. І там я хочу просто зауважити, там є такі слова. Молоді покоління йдуть на веселий Хрещатик. Тоді телебачення було на Хрещатику. Так. Перед ними життя, мікрофон обережно трима. Подивіться. Відлітають літа, наче листя з осіннього клена. І самотньо дерева чекають нової весни. Що учора було золотим, молодим і зеленим, переходить потроху минуле у сни пісні. Що учора було золотим, молодим і зеленим, переходить потроху минуле у сни пісні. Кращих друзів нема, і сумує барвінок Хрещатий. Ми зібралися тут, сумувати не треба дарма. Молоді покоління йдуть на веселий Хрещатий. Перед ними життя, мікрофон обережно трима. Молоді покоління. Підгорять і повільно погаснуть студійні софіти, відлетять у минуле колишні болі і жалі. Ми в живому ефірі, бо ми не забули дружити, доки топчемо ряст на своїй незгодимій землі. Скільки там людей, яких уже сьогодні немає, а вони творили те телебачення, те, з чого все почалось. 51-й рік, а це було 40 років телебачення «Вогник». І взагалі, це не будемо сумувати. Ви пишете історію. Історію України, по-своєму, всього суспільства. Пані Тамара, знаєте, я хочу сказати, в мене мрія збулася, що я став на декілька хвилин ведучим. В мене мрія збулася те, що ми ближче з вами познайомились. В мене є хобі, в мене є захоплення. Десь, напевно, воно близьке до вашої передачі. Я вишиваю. Та ви що? І то з дитинства, чи то вже старшим стали? Знаєте, колись в дитинстві, от зараз кажуть, от круті пацани, вони стись не миті, не стрижені, не голені і так. Ні, ну вже тепер і стрижені, і голені. Чи голені аж забагато. Але тоді було, щоб сподобатись дівчині, щось потрібно було красиве зробити. Хлопці займалися в гуртку «Умілі рубки», робили там табуретки, дівчата вишивали. І я, щоб одній дівчині там десь сподобались, пішов до дівчат і з ними вишивав. Та ви що? Щоб привернути її увагу. А хлопці над вами не сміялися? Ну так, дивимо, що це вони шпаківню роблять, а тут цей вишиває. Шпаківню. І я вишиваю, я зараз багато у мене... Я вам покажу свою незакінчену роботу. Давайте. Одну з незакінчених робіт. Оце вже вишито, а це все повинно бути вишито. Я вишиваю портрети, і скажіть, коли ви зайшли сюди, я вас запросив як гостю, незвичну гостю, чи ви не звернули увагу, що в інтер'єрі отут у вас щось змінилось? Я перепрошую, я настільки розгубилась. Не переживайте, я вам все покажу. Так. Я вже прикрасив ваш інтер'єр своїми вишивками. А ви що? І я їх залишаю, це відома картина Левітана «Золота осінь». Я дарую вам. Ви що, Боже. Для вашого. Дякую вам музею. Дуже. Дякую. Подивіться. І друга такий осінній пейзаж.
і отака друга осінній пейзаж. Ой, під ой. Ваші бурхливі оплески. Чекайте, я поки подивіться, подивіться, яка це краса. Дуже дякую. І якщо ви десь колись поглянете, згадайте Гриця Драпака з міста Тернопіль. Ви просто приїдете ще до нас? Я приїду. Пані Тамара, даю вам слово, і вже є у вас пісня. Ви всім обіцяєте. Я всім обіцяю, всьому і всім телеглядачам, що я щось напишу смішне. Давайте. З вашого дозволу. На ювілей. Ви сказали, що 3 роки додаєте. Я чула, так, як ви пообіцяли. То кожному треба, щоб додавалося. То додавайте. Я їм додам, чи мені приїжджайте, не жал. Додавайте, ми все будемо молодіше і молодіше. Я вам дякую за вам все добре. Дякую вам теж. Щастя, здоров'я. Будьте все такою все міцною. Сохрани вас, Господи, від болю зубного, від черевика тісного, від язикатої жінки, від збільшеної печінки, від зупи скеслої, від шиї від веслої, від кави квасної, від голови дурної, від кавунів затроєних, від доларів підроблених, від мух і комарів, і від всяких махлярів, від брехунів і капарників, злодіїв, хабарників, від страховочної франчези, від політичної кризи, від передвиборчого дуренства, від партійного членства, від щурів і молі, від дірок парасолі, від гостей, що довго сидять, від тих, що вночі храплять, від тих, кого ноги смердять, від тих, що їдять і чмакають, і від тих, що забагато балакають, таких як я. Дякую. Будьте здорові. Все добре. Отакі бувають зустрічі у надвечір'ї. Отакі мрії бувають, які здійснюються. Пишіть, дзвоніть, розказуйте про свої мрії. Ми все зробимо, щоб вони здійснилися. А ті з вас, які, як я казала, випадкові глядачі, то ви переконалися, що треба бути з нами. По-перше, ви будете молодшими, по-друге, ви будете завжди веселі, в гарному настрої, тому що коли люди зустрічаються і зустрічаються лише на радість, то додається не лише здоров'я, а душа співає. Я вам вдячна. Прощаємось, щоб зустрітись за тиждень.